Напередодні всенародного свята, покинувши могилу, Марко виграбався на світ, розрівняв землю, щоб ніхто не помітив утечі. Зайшов до найближчого райкому партії, вбрався в службовий одяг. Йому попалися червоні сап'янці, сині шаровари з червоним поясом і сорочка, вишивана маніжкою на всі груди. Треба було чимось прикрити свою голомозу голову, але не було нічого підхожого. Довелося задовольнитися шапкою з молодого оленя. Тепер можна й відзначити десятилітній ювілей своєї смерті. І Марко, махнувши рукою, вирішив проциндрити частину заощаджених за 10 років партійних внесків. Гастрономі купив пляшку московської, банку кільки в томатному соусі, головку цибулі і півбуханки житнього хліба. Спорядивши сітку, він повернувся на цвинтар, випив, закусив і блаженно, полежавши горілиць, подався на урочистості. Світ відзначав столетній ювілей Володимира Ілліча Леніна.